Вітаю глядачів на телеканалі АТВ. Сьогодні в нашій студії Микола Березін, депутат Сумської обласної ради, голова постійної депутатської комісії з питань бюджету, соціально-економічної політики та інвестиційної діяльності. Микола Яковичу, я вас вітаю. Сьогодні відбулось засідання депутатської комісії. Важлива ваша комісія, мабуть, одна з головних. От які питання там розглядались? Звісно, мабуть, ви говорили найперше про бюджет, про те, що доходи і видатки, наскільки от вони збалансовані станом на сьогодні, да, приміром, уже трохи залишається до кінця року, і з яких джерел надходження до нашого бюджету були найбільшими? Питання наскільки обширне. Так, сьогодні йшла комісія, ми вже їх провели більше, мабуть, півсотні засідань комісії. І ми теж розглядали і бюджет, і розглядали питання здоров'я дітей, і розглядали питання доріг. Ну, прийняли відповідні рішення. Що стосується бюджету, то у нас було одне із питань – це затвердження або погодження звіту бюджету за 9 місяців. І ми його практично перенесли на слідуюче засідання. Чому перенесли? Що таке бюджет? Бюджет – це производна, як робить економіка, да? І якщо нам говорять, що да от скільки-то людям говорять, от скільки-то доходів ми отримали, і більш нічого не говорять, це нічого не скаже людині. Ви скажіть, скільки доходів повинна дати кожна галузь, а їх ну, мінімум 13 у нас таких галузей, які ми аналізуємо. Скільки доходів по видам податків і по галузям повинні дати райони і міста? Кого треба визвати на сесію і спросити, чому не працюють над розвитком економіки, а значить і доходної часті. І ми поручили ще раз ув'язати особливо доходну частину цими питаннями, і на слідуючому засіданні комісії ми ще раз розглянемо. Це ж якщо так говорити по бюджету. Ну, а скажіть, будь ласка, от коли формується бюджет, всі структури, які на бюджет на цей зав'язані, які будуть отримувати фінансування протягом року, да, з бюджету, то всі завжди от хочуть максимально залучити от по потребі, да, от всі фінанси на зарплату, ну, на енергоносії, на розвиток, ну, я не знаю, на що ще. Знаєте, а ніхто не говорить про доходи. На жаль, ви правильно замітили. На сьогодні ні на одному рівні ви не почуєте, що є міністерство промисловості, економіки, різні міністерства, але ніхто не відповідає за дохідну частину бюджету. А дохідна частина – це розвиток економіки, розвиток галузів. Нема доходу, галузів. Нема з чого витрати. От ви робити. Говорите, як всі там хочуть одержати кошти. Є порядок, є бюджетний кодекс, де чітко говориться, що депутати, ну, керівники управлінь, головні розпорядники коштів формують депутатські запити. І вони несуть відповідальність за достовірність бюджетного запиту. Як же можна формувати? Ми візьмемо цей рік, я вже сказав, візьмемо під контроль всі депутатські запити. Коли ми на двох останніх сесіях на заробітну плату віддали 28 мільйонів обласного бюджету в райони і міста, ми віддали тим керівникам, які не доопрацьовують, а можна сказати, які і не працюють над доходною частиною бюджету. Тому там є резерви, але вони не використовують. А ці 28 мільйонів ми б могли на наші обласні комунальні заклади направити, да, там, на розвиток фізкультури, спорту. Тобто ви покрили ті розриви, яких вони не виконали? Тому повинні відповідати ті люди, які формували депутатські запити, або ті, які врізали депутатські запити. Тому ми в цьому році, думаю, що не допустимо до цього. Це так, якщо говорить про формування бюджету. Тут нема, хто більше вирве. Це там є гранти, там треба їхати працювати з Кабінетом міністрів. До речі, на заробітну плату освітянам, працівникам охорони здоров'я йдуть же субвенції на заробітну плату. Чому в нас не вистачає коштів на заробітну плату? Це питання і сьогодні я ставив. А чому? Через те, що вони підвищуються розміри зарплат, так. А субвенція не враховує цих підвищень, чи чому? Да, я думаю, що просто тут треба зробити аналіз, як справи по цьому питанню в інших областях. Тот же Львівської області, Івано-Франковської, Рівненської області, там, Вінницької області, там теж таки не покривається заробітна плата, не вистачає коштів. Чи не покривається? А взагалі, я скажу так, якщо ми не будемо працювати над розвитком галузей економіки, якщо ми не заставимо працювати керівників районів і городів над цими питаннями, то зараз же там ви говорите, яка політика є питання, як
яка політика зверху йде нового в бюджеті. Нового нема. Нове тільки те, що нам на місцеві бюджети накидають. Училища накинули, комунальні послуги освіти накинули, накинули там комунальні послуги медицини, зараз накидають технікуми, а доходну частину убирають. 25% ПДФО забрали в державний бюджет, дали 10% там, от, прибутку. А прибуток ніхто не контролює. Я говорив сьогодні, що навіть розрахунку немає по прибутку. Як же можна тоді? А закінчиться тим, що якщо ми не знайдемо резерви, ми не знайдемо, розраховувати на Київ не треба. Хай вони, ми повинні знайти резерви, щоб нашими руками не прийшлося закривати школи, садики, ФАПи, там, лікарні, тому що нічим буде фінансувати. Ну, Микола Якович, от ви сказали, що ПТУ передаються і технікуми на місцевий рівень, на місцеве фінансування. І, звісно, якщо зупиняється завод, а тут падає на бюджет, от така величезна нагрузка фінансова, як фінансування ПТУ та чи технікумів. З одного боку, ну, якби от, ми їх навчимо, і вони поїдуть потім працювати десь за кордон, бо нема ж підприємства, де працювати. От така складна ситуація. От як ви бачите, оце, як можна це вирішити? Ну, я, допустимо, вже не раз говорив, ми тратимо ті мізерні кошти, які ми заробляємо, тратимо на те, щоб школа та талановитих дітей працювала, щоб були випускники в технікумах, в училищах. Та ми ж повинні бачити, куди, де ми їх будемо використовувати, правильно? А якщо вони їдуть за кордон працювати, ми викидаємо такі кошти, вони їдуть працювати за кордон. А де ж тоді патріотичне виховання, про яке ми говоримо, що треба бути патріотами України? Чому ж ми не займаємося дітьми, щоб вони... Чому сьогодні влада не займається створенням нових робочих місць? Що в нас землі нема? Створювати фермерські господарства, розвивати особисті селянські господарства, розвивати... Малий бізнес, середній бізнес, є можливості. Ну, підприємці сьогодні говорять, що на них тиск іде страшенний. І так вони їх... або закриватися мусять, або не знають, як... Ну, звісно, їх все менше і менше працює. Тому то їх було багато, так поки кожен там, а зараз менше, на їх і тиск іде. Ну, так, і це питання нам треба теж брати до уваги, що не треба тиснути на тих, хто працює, порядочно працює, створює робочі міста, відраховує ПДФО, відраховує прибиль. А так ми сьогодні, от ми маємо землю. Да? Це питання дуже складне. У нас саме одні з родючих земель. Но землі сьогодні в компаніях. Компанії, які зареєстровані за межами області. І ці компанії сьогодні на єдиному податку четвертої групи. Тобто ми не знаємо, які в них прибиля. Вони не відраховують нам. Вони нам відраховують, платять за оренду земель. Вони нам платять єдиний податок, і вони нам, вони сплачують людям за оренду паїв, і потім з цієї оренди ПДФО платять. І тут вони нас обманують. Тобто людям платять, допустимо, условно 9 чи 10%, а в договорі в них ще з людьми 3%, к примеру. І нам-то вони платять ПДФО з 3%. І це задача місцевої влади на містах. Я ж, ну, всі пам'ятають... А хтось прораховує, скільки ми втрачаємо від такого, ну, да ми прораховували, ми скільки провели нарад, разом з обласною адміністрацією, скільки приглашали керівників. Я 2 запити депутатських зробив, ну, по перевірці, ото там случай, пам'ятають сумчани, і по Бурині був, і по Тростянецькому району був, я робив запити, те, що обманують людей, що забирають земельні паї, підділюють підписи і так далі. Ну, а далі ж не йде. Тільки 2 голови сільських ради підтримали нас, а остальні що, не бачать, що в них теж таке саме? Ну, закривають очі, але потім, закривають мабуть, очі. А потім будуть кусати локті. Так, да, настане час, коли вони не знатимуть. Тому резервів багато, і по землі багато. У нас сьогодні в області, я сьогодні говорив на комісії, працює більше 1500 колективів, які зареєстровані за межами області. Вибачте, а ми повинні знати... А ми можемо вимагати от керівництво області, щоб вони реєструвалися тут? Ми сьогодні домовилися з налогової інспекції, що ми вивчимо, а потім будемо бесідувати, щоб вони ж нас теж не використовували тільки наші ресурси. Тобто ми і по цьому питанню сьогодні обговорили це питання. І я привів приклад. От є ТРЦ, да? Торгові центри, Сумах. Я попросив у налоговиків, попросив, дайте аналіз, який торговий центр саме більше за перше півріччя перерахував коштів у бюджет міста. Який, ви думаєте, найбільше перерахував? Не знаю. ТРЦ Київ. Тому що там працюють люди, фізичні особи, сумчани. Вони наймають людей, вони ПДФО, вони за землю платять. А остальні?
в 5-6 разів менше перераховують. А я сьогодні говорив, мені не вірили, поки я не показав, налогова дала дані, що ні один супермаркет в Сумах, приклад, та й в області не платить за землю. Як це так? Ні один супермаркет. Ми не знаємо сьогодні, що робиться на територіях сільських рад, де вже помінялось по декілька власників корпоративних прав, але ж земля-то осталася та, що виділяли ще колгоспам. Переоформили вони право власності на майно, а потім вже, звісно, і на землю в оренду. Ніхто не знає сьогодні. Це теж резерв колосальний. То в нас багато резервів. Нам тільки треба ними займатися цим. Ви от про це говорите. Може, ще хтось із депутатів говорить. Я просто не знаю, але реакція яка є? Я вимушений був на останній сесії зробити депутатський запит. Да? Я сказав, що оце все я проаналізував і говорю, що основна причина, на мою думку, і зараз я так скажу, хай і не на мою, може, є незнання або ігнорування виконання законів України. У нас достатньо законодавчої бази, щоб сьогодні зробити структуру, схему, яка б взаємодіє всіх місцевих органів влади, починаючи від сільського голови, голови об'єднаної територіальної громади, керівників району, керівників області, з тим, щоб це була схема єдина роботи на колектив. А як же ми ж розриваємо область на куски. Голови територіальних громад самі по собі. Хто їм це внушив, коли в законі нема цього? В законі чітко сказано, що вони використовують ті ж права і обов'язки, які об'єднали сільські ради. Але сьогодні у них є гроші. От у нас було на 1.01 580 мільйонів вільних залишків. Що ж ми не могли покрити зарплату? Хіли ми не могли... А куди ж пішли ці гроші? А це питання. Це ж хто тут повинні, це ж повинні контролювати. Півмільярда гривень – це колосальна сума. І вони кожен сам по собі. І виходить, що там районна рада, де залишилась, у них немає коштів, тому що ПДФО перейшло, допустимо, 60% не в районний бюджет, а в територіальні громади. А вони собі говорять, так а ми ж незалежні. Підождіть, як це ви незалежні? Так, а як? От я хотіла запитати про це у вас. От територіальні громади зі своїми бюджетами, да, а які стосунки з районними бюджетами, з обласним? Є якась взаємодія, якісь зобов'язання з їх боку? Або обласного бюджету по відношенню до них? Я в депутатському запиті сказав, і сьогодні сказав, що ми приймаємо обласний бюджет. Що таке обласний бюджет? Це производна від бюджетів місцевих органів влади. Які відраховують свої... Є закон України про місцеве самоврядування. 28 стаття, де права і обов'язки по фінансам і бюджету, де чітко сказано, що перш ніж нам затверджувати обласний бюджет або районні бюджети, ті місцеві органи влади, які нижче, повинні дати дані своїх колективів, які на їхній території, по наповненню бюджету. Ну, які там дані, це треба, ми домовилися сьогодні, що ми будемо працювати з вузами, з тим, щоб у нас вже є наука, відпрацювати програму, як це, щоб воно робилося. І вони дають дані для складання районних і обласних бюджетів. Ну, ми ж сьогодні це не виконуємо. Ми сьогодні не виконуємо, навіть ми приймаємо рішення, депутати там спорять, доказують, що треба те слово туди, те туди. А потім рішення це без конкретних результатів очікуваних, без конкретних відповідальних. І ми пишемо рішення рекомендувати, скажіть, хто буде виконувати. Коли закон говорить, що рішення Ради, прийняті в рамках повноважень, 73 стаття, обов'язкові для виконання всіх структур, які є на території відповідної ради, всіх форм власності. Всі державні структури, ну, крім там прокуратури, СБУ, повинні теж задіяні бути в цих законах. А ми ж цього, ну, от в запиті, і ми зараз працюємо над тим, щоб на 2019 рік уже цього не було питання. Щоб ми війшли в рамки закону. Є закон України, без якого, ну, ми коснулись в цьому році, його ніхто навіть багато і не знають. Є закон України про державне прогнозування та розроблення програм економічного і соціального розвитку. Оцей закон тут чітко розказано, які повинні бути розділи у програмах, і в цільових, в галузевих програмах, і без цього прогнозу на 5 років ми не маємо права, тут написано, ми не маємо права приймати програму соціально-економічного розвитку. А раз не приймаємо програму соціально-економічного, ми бюджет не маємо права приймати. Чому ми сьогодні і відложили погодження звіту, що
ув'яжіть його хоча б з програмою соціально-економічного розвитку. Ми зараз не можемо сказати, що ми виконуємо цей закон, так? Да? Ну, у нас немає прогнозу. У нас немає цільової такої структури підготовки галузевих програм в рамках з прогнозу. Ну, а соціально-економічний розвиток ми ж приймаємо кожного року. На основі чого тоді його будуємо ми? От і в області, і в місті, і в районах. Я скажу, як ми повинні, і ми сьогодні вимагаємо, так, от наша комісія, уже, да, це кому-то не подобається, тому що, ну, не всі ж депутати, хоча ми от сьогодні співпрацюємо там із комісією по освіті дуже плідно, і по житлово-комунальному господарству співпрацюємо, ну, треба жорстче, треба їм вникати в свої галузі. От, оце нам дають виконання за 9 місяців, так? Так. Підождіть, основні показники – валовий регіональний продукт і валова додана вартість. В процентах до того року. І що, квартала в квартал виконано, так? Повторяється в процентах. Так підождіть, це основні показники. А в реальних цифрах? А в реальних нема? Немає поквартально, нема по городам і районам. Так, ну це так, це що, насмішка? Фількіна грамота. Фількіна грамота. Тому ми і ці питання підняли ще раз. Якщо в кого-то виникне питання, аж куди комісія раніше дивилась, по декілька рішень комісії ми направляємо для того, щоб цього не було. Ну, напевно, треба дуже тяжело от, зрушати з точки зору. Тому ми це відправили. Тут в депутатському запиті я говорю, що в першу чергу ми сьогодні повинні організувати, от поприходили голови територіальних громад, депутати в місцеві органи влади, там голови районних рад. Вони ж не професіонали зараз, так? Приходять, наговорили, може, де-то, що-то, хто-то пользується авторитетом, але треба ж знати закони, щоб робити, правильно? Ми в депутатському запиті, я ставлю питання, негайно організувати навчання основних законів про місцеве середування, оцей закон, що я назвав, бюджетний кодекс, земельний кодекс, ну ті, без яких нельзя робити, і прийняти заліки. Причому заліки прийняти з участю громадських організацій, щоб вони бачили, за кого вони голосують. Ну, щоб потім не обіжатися, що вони не працюють для людей. От. Публічні екзамени. Звісно. Да? Микола Якович, а таке питання. От кожного року обласна рада приймає програми довгострокові або річні. Наскільки от виділяються кошти, да? Наскільки ефективно вони використовуються? Ну, от якщо, наприклад, взяти, давайте, от якась програма там, по дитинству, да? По здоров'ю дітей, там, чи, ну, може вона по-іншому називається. От наскільки вона виконується, який стан? От, да? От, коли аналізують виконання цієї програми і те, що відбувається в області. От аби ми приймали програми в рамках вимог законів України, тоді б ми знали, що спочатку визначаються проблеми, для ліквідації яких повинна прийматися програма. Угу. Потім визначаються напрямки, визначаються задачі, заходи. І ставляться поетапно конкретні результати, яких ми повинні досягнути через квартал, через два. І хто відповідальний? І люди інформують на сесії, там, чи на комісіях, виконали вони чи не виконали. От над цим ми зараз б'ємося, над тим, щоб були конкретні результати в програмах, щоб були відповідальні, щоб вони відповідали. Щоб це не була просто декларативна да, якась... Так, ну, декларативно можна прийняти, усилити, улучшити. Він скаже, а я улучшив. А як улучшив? Ти покажи ну, на цифрах. У відсотках да. Покажу. У відсотках, от як отут я вам покажу. Микола Якович, ну все-таки от листопад уже на дворі, зараз уже такий бюджетний процес активний. Що, які прогнози ми маємо от на наступний рік? З чого ми будемо формувати бюджет? Де оті резерви? І наскільки буде він більшим, меншим від того, що сьогодні, за яким ми сьогодні працюємо? Ну, во-первых, ми повинні навчитись вкладувати гроші тільки туди, де кожна гривня дасть який-то результат. Ми от ПДФР да, складали скільки проєктів, і от перший раз мене радує те, що Кабінет міністрів вперше на кінець ось написав, це в вересні вони прийняли постанову, що в конкурсному відборі беруть участь тільки ті проєкти, які відповідають завданням державної стратегії регіонального розвитку. Не просто от собрали людей, так, от є такий проєкт, давайте приймемо. А він... Вирішує яку-небудь проблему чи не вирішує? Є ж проблеми сьогодні і в освіті, є проблеми і в охороні здоров'я, і в різних, і в спорті, і в культурі. Це кожний рубль. Є така програма, програмно-цільовий метод бюджетування. Ми по йому теж не працюємо поки що. Складається, він де-то відкладається, але його ніхто не аналізує, хто повинен аналізувати. Тому, звісно, як тільки сказати, будемо ми резерви. Ну, резервів багато, тільки я вам скажу, що от приклад, опять же, наведу.
Я підраховував, дивіться, ПДФО. У нас промисловість дала в бюджет області 575 мільйонів, сільське господарство 408 мільйонів, а бюджетна сфера 832 мільйона. Ну це ж хоча виходить, вони нічого не нонсенс, да? Да. Ми бюджет віддаємо на зарплату, бюджет. Потім да. Так у нас же не вистачає. Тоді всі доходи всі будуть тільки на зарплату, а нам же ще треба й розвиватися. Ну, а чекайте, от про я вже не кажу, що прибуток, налог на прибиль, земля сільськогосподарського призначення, скільки тут всіх працює, ми одержали 1 300 000 прибилі. Ну це мізерна сума. Це те, що я сказав, що компанії не вважають, вони уходять із-за того, що на єдиному податок. Ну це абсурд. Вони це ж от люди слухають. Хай розуміють, ми вибираємо депутатів Верховної Ради. Це ж вони создають такі условия по заказу. Бо депутати ж, напевно, хай фінансуються, видать, компаніями. Раз вони такі речі приймають. Як це так? Компанія, яким мільярдні обороти, ми отримали сьогодні в області 1 300 000 прибилі. Ну, это... І от у нас тут і будівництво, ми всього 900 тисяч отримали прибилі в обласний бюджет. Всього! Ми ж скільки всього здаємо? А де ж тоді прибиль? Чого так виходить? Чого транспорт і зв'язок ми тільки 800 тисяч отримали прибилі? За що чого ж нам дітей навчати, садики содержати, больниці утримувати? Я вже не говорю розвивати, що треба закупати обладнання. Ну, оце так, ж воно все резерви. Дивіться, це да. Треба, щоб хтось вникав у це. Ми бачимо, ну, особисто ви, наприклад, і може ще от в вашій комісії, бачимо ці резерви. Ми знаємо, як ці гроші ну, можна отримати, але законодавство не дозволяє. А ми на місцевому рівні не можемо нічого прийняти, да? От зміни якісь, щоб вони платили не мільйон, там, а п'ять. Тобто, все-таки, ну, які передачі повноважень на місцевому рівні говоримо? Є різні підходи. От було час, коли ми рахували, і зараз ми рахуємо, скільки гектар землі сільхозпризначення дає в бюджет області. Да, потрошку додається. От за, ми в цьому році додали там процентів 15 вже проти того року. Ну, якщо взяти Білопольський район, який почти 700 уже гривень вдає, і Сумський район, то другі райони дають там по 300. Підождіть, землі ж однакові. Ну, а значить, ці де-то шукають можливості, а ті не шукають. Це резерв? Резерв, можна займатися. Ну, і так от по кожному, я ж от показав, от ліси на кожній території є. Чого ми не отримуємо сьогодні ПДФО? Що, як вони уходять від ПДФО? Це ж теж питання. Треба розібратись. Надо, ну, розібратися. Ну, а як можна добитись, да, от виконання, да, от перед кожним районом, перед кожною структурою стоїть певне завдання, да, фінансово виконати. Mm-hmm. Да. Як же ж добитися? Коли ми почнемо, коли ми я ще раз говорю, я ж не придумую нічого, я працював головою адміністрації. І коли, я прямо скажу, коли мене хотіли посадити 6 уголовних діл, то я не порушив ні одну статтю закону. І я стався як би чистий, тому що працювати треба в рамках закону, виконувати вимоги закону. От коли ми почнемо в рамках закону працювати і складати документи, приймати бюджет, спрашувати з тих, хто не виконує, ну, то вони зразу, ну, для цього треба, щоб з нами разом над програмою соціально-економічного розвитку працювала поліція, працювала прокуратура, працювала Служба безпеки. Ми ж їм ніколи не відказуємо кошти, які вони просять. Угу. А допомога віддача яка? Віддача повинна бути. Поэтому, така ну, а ця допомога може бути тільки тоді, коли це буде прописано в рішенні сесії. Угу. Тоді буде робота йти. Відповідальність, я вважаю, основна риса любого керівника – відповідальність. Перед людьми. Якщо немає відповідальності, він не буде вивчати. Якщо чоловік відповідальний, він навіть якщо щось не знає, він все одно вникне, вивче і буде робити. А якщо немає відповідальності, ну, хто би робив? Дякую, Микола Якович. Складна розмова про бюджет, але дуже цікава. Я думаю, дійсно, треба виходити з цими, з цією інформацією, з цими цифрами, принаймні, щоб дійсно люди знали і розуміли, що відбувається. Ну, я хотів би сказати, що комісія в нас ну, така принципова, і ми ці питання і сьогодні поставили, і рішення ми зараз відпрацюємо, і будемо працювати із службами другими. Ну, знаєте, у нас же депутатів, депутат, він відповідає за все, взагалі-то. І ні так? За що? Ні. Депутат же обіцяє людям покращити життя. А потім приходять у корпус депутатський і забувають про свої обіцянки. А чи люди не спрашують їх?
От хай же приглашають своїх депутатів і говорять, не там, що де хто-то зробив, ямку закидав, що ти зробив, щоб покращити наше життя? Що ти конкретно зробив, правильно? Ну, а як, якщо ми не будемо це спрашувати, тоді ми будемо вибирати знову тих, що обіцяють, і знову ми нічого не зробимо. Ведь виконавчі органи влади контролюються по закону тільки постійними комісіями там, місцевих органів. Безвідповідальність – це головна риса нашої політики. Да, і, на жаль, і незнання законів. Да, і відсутність покарання за цю безвідповідальність. Тому, от, власне, і сьогодні придумали, от, ну, понімаєте, за ширму демократія сховались усі, підождіть, ми ж так втрачаємо область. Коли-небудь прийде час, коли скажуть, так а що там Сумська область? Давайте ми час до Харківської, час до Полтавської, часть до Черніговської. Це тема нової розмови, дуже, до речі, так актуальна. Так, оце ті причини, які можуть стати. Які можуть стати, так. Да. І наслідки ми ці отримаємо. Дякую ще раз вам за нашу розмову. Я нагадаю, сьогодні ми говорили про бюджетні питання, про соціально-економічний розвиток області. В нашій студії працював депутат Сумської обласної ради Микола Березін, голова постійної депутатської комісії обласної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку і інвестиційної політики. Не будьте байдужими, слухайте наші ефіри і залишайтесь на телеканалі АТВ.